Так, ось на екрані ми вже бачимо. Зараз ми маємо бачити, що там 383 учасники. Вчора ми вже закрили коментарі для того, щоб все було по-чесному. Також ми бачимо всіх, хто брав участь, лайки, ваші вподобайки, ваші серденька. І вже що? Ух, цей момент настає, тож давайте запускати. Запускати. Будемо зараз випадковим номером вибирати. Тобто, який номер зараз випаде у нас. Потім цей номер програма автоматично знайде в коментарях. Тобто, порахує, яка ця людина буде. І вже потім ми покажемо вам цей аккаунт. Перевіримо, чи підписаний він, чи виконав він ці умови розіграшу. І вже потім обов'язково зв'яжемося з цією людиною, щоб віддати їй цей подаруночок. Подаруночки тут в мене лежать. Ой-ой-ой, скільки їх. Так, ну що, ви там робите розіграш чи ні? Тому що тут зачекалися. Так, так, так. Ага, номер. Так, і ви було аккаунт. Так, а ну-ка, ну-ка, хто це там? Вам добре видно з екранів? Так, Людмила. Людмила, Людмила. А, так, перевіряємо коментар, чи дійсно він є. Перевіряємо, так, намагаюся взяти коробочку. Намагаємося перевірити, чи підписані ви на сторінку Jelius, та чи підписані ви на сторінку нашу в Інстаграмі. І поки ви нас зараз дивитеся, хочу наголосити вам про те, що, так, підписка вже є. Хочемо наголосити на тому, що розіграші будуть не тільки цього тижня, а щотижнево. Умови будуть прості, ми будемо їх вам повідомляти в соціальних мережах та на нашому телеканалі. І обов'язково не втрачати свою можливість виграти подарунок ще наступного тижня. Так, підписка є, лайки є. Зараз перевіряємо підписку на інший аккаунт. Так, є і підписка. Ну що ж, мені редактори підказують, що Людмила виконала усі умови розіграшу. Сподіваємося, що ви все ж таки задоволені тим, що ви стали переможницею. Я зараз показую нашим глядачам, що саме виграла Людмила. Сьогодні ви виграли у нас павербанк. Павербанк від продукції Jelius та телеканалу «Правда тут». І ще й Міла Людмила. Ми зараз бачимо ось її аккаунт. І ви виграєте ось такий павербанк ще й з надписом «Правда тут», який світиться синім кольором. Тобто, ви тепер офіційно наш друг, Jelius ваш друг. І ось такий подарунок ви вже зможете забрати сьогодні після ефіру, або навіть зараз наш редактор буде зв'язуватися з вами. Дізнаємося все ж таки, як нам з вами зустрітися, і щоб передати цей подаруночок вам. Ось, я хочу ще наголосити, що у нас є учасники саме з Фейсбук-сторінки, ми їх також не можемо минути, тому що ми намагаємося бути вашими друзями усюди. І на телебаченні, і в соціальних мережах. Подарунок від телеканалу «Правда тут» та продукції Jelius вже для Інстаграму знайдений. Так? А тепер у мене тут є учасники сторінки Фейсбук. Я зараз вам покажу, що це дійсно різні імена, щоб ви не переживали. Це просто всі учасники, їх виявилося трішечки менше, і тому ми вирішили, що можна зробити. Можна зробити ось таким чином, все ж таки познайомитися з вами ближче. Я зараз показую, що це дійсно всі справжні імена, вони всі різні. Так, і зараз одним рухом руки просто ми перемішуємо. Знаєте, ми зараз з вами переносимося в той момент, як це раніше було на телебаченні, коли пробуємо з вами пограти в лото, так? І там намірочок, намірок, дістаємо. Сподіваюся, ви зараз вже очікуєте, переживаєте. Закриваю очі, щоб все було по-чесному. І один, два, три, дістаю. І хто ж у нас сьогодні? Володимир Кузнєцов, Київ. Володимир Кузнєцов, Київ. Ви отримуєте також подарунок від продукції Jelius та телеканалу «Правда тут». Ми віддаємо вам так само крутий павербанк, ось такий, який ви забираєте собі. Він ось такий красивий. Ось такий чекає на вас. Продукція Jelius та телеканал «Правда тут» готові віддати вам цей подарунок. І як його забрати, ми з вами обов'язково зв'яжемося. Наші редактори з вами зв'яжуться, зустрінемося і передамо вам особисто його в руки. І хочу нагадати, що це ще не все, тому що наші розіграші на цьому не закінчуються. У нас є два павербанки, вже які забирають наші глядачі. А так само хочемо наголосити, що ціла коробочка призів і не одна чекає на
вас на нашому телеканалі. І сьогодні, ось знову дивіться, з'являється надпис, вам потрібно його не впустити. Як тільки він з'являється, потрібно набрати наш телеканал за номером і увірвати свій подарунок. Хто це зробить першим, все ж таки має змогу отримати приз. Приз незвичний, його не показує, але він такий досить корисний. Давайте зараз будемо вгадувати, що це може бути. Це корисна річ, яка буде поруч з вами зранку. Потім вона буде допомагати вам і вашому телефону, а ще давати вам гарну атмосферу і яскраві кольори. Я навіть не знаю, чи вгадаєте ви чи ні, тому що це такий цікавий момент. Все ж таки все в одному, комплексно все поєднується. Так, і дивіться. Так, ага, угу. Момент того, що у нас з'являється номер телефону, можна зараз набрати, якщо ви вже побачили той самий надпис «Джеліус», все ж таки вам потрібно зателефонувати нам, і ми віддамо вам цей подарунок. І поки ви дивитеся, поки ви намагаєтеся набрати наш номер телефону, я хочу наголосити на тому, що цей тиждень, це не єдиний тиждень подарунків. Наступного тижня на вас чекатиме не менш крутий подарунок, їх у нас дуже багато. Нагадую, що це павербанки, заплічники, що це годинники і безліч купа інших подарунків, які вже чекають на вас. Умови будуть простими, ми про них будемо повідомляти вас щопонеділка і щоп'ятниці ви будете отримувати ці призи. Ось ми якби на початку цього тижня вирішили показати вам максимум, що ви можете отримати, щоб вже потім вам дати змогу отримати ще більші подарунки, але от в кінці тижня, щоб ви в п'ятницю все ж таки мали можливість отримати свій подарунок і все ж таки дочекатися цієї п'ятниці. А поки у нас буде ще з'являтися надпис «Джеліус», поки буде так само з'являтися номер телефону, ви маєте змогу вхопити свій телефон і набрати його в той момент, поки йде сюжет. Ми даємо вам ще трішечки часу, тому що редактори мені підказують, що якісь там дзвіночки вже назрівають, тому ми даємо вам змогу все ж таки проявити себе і увірвати цей подарунок. Подарунок, який я вам ще поки не покажу. Пробачте. Друзі, я, по-перше, вам дякую за те, що ви все ж таки доєдналися до цієї участі, те, що ви телефонували. Я ось зараз тільки-но скидала один ще номер, тому що, на жаль, ми маємо виконувати по правді наші з вами умови розіграшу. І коли ми увімкнули сюжет, ми не очікували того, що буде телефонувати стільки людей. Ми вам за це щиро дякуємо, тому що ми робимо цей розіграш від щирого серця, дякуючи Джелю, все ж таки маємо змогу зробити вам приємне. І я хочу все ж таки наголосити і оголосити ту людину, хто першою зателефонували до нашої ранкової студії. Пробачте всі, кому я тільки що скидала, але Володимир зараз ми точно будемо знати, Ленів, встиг нам зателефонувати першим. Пробачте, я так розхвилювалася, тому що дійсно такий цікавий момент. Ми вас зараз набираємо, ви там телефончик поруч тримайте, і зараз з вами познайомимося, а потім вже віддамо вам подарунок. Поїхали. Ух, розпереживалася я щось таке. Так, бачите, у нас все реально і все можливо. Я шокована просто. Так, голосний, так, ага, отак. Угу. Розбираюся з цими сучасними технологіями. Алло, доброго ранку. Вас вітає телеканал «Правда тут», ранкове шоу «Правда тут лайв». Мене звати Ангеліна. Ану, зізнавайтеся, дивитеся наш ефір? Дивлюсь. Так, ви знаєте, ви той перший наш глядач, який встиг увірвати свій подаруночок, ви першим зателефонували, обігнали усіх своїх конкурентів. Якщо ви зараз нас дивитеся, я вам показую, що ви виграли. Так. Так. Ви бачите, що це? Бачите? Бачу. Це годиночок, який ви можете поставити у себе на робочому місці, біля свого ліжка. Він має яскраву підсвітку різних кольорів, потім він має тут будильник стилізований, сучасний, яскравий. І також зверху можна покласти свій телефон і без дротів зарядити телефон собі на роботу. Як вам такий подарунок?
Я дуже дякую, дуже гарний подарунок. Ви очікували чи не очікували? Зізнавайтеся. Ні, якщо чесно, не очікував. Думаю, я вдруг попробував і приємно вражений. Ви бачите, все можливо направді тут, і ми хотіли трішечки про вас більше дізнатися. З якого ви міста і скільки вам років? Так, бачу. З якого ви міста і скільки вам років? Львова, 45. Вова, 45. Ви з Києва? Зі Львова. Зі Львова. О, подарунок поїде до вас у Львів. Ви обов'язково розповідайте друзям, що все ж таки все реально. І нагадуємо і вам, і вашим друзям, що наступного тижня ми також будемо роздавати подарунки, і у нас все реально. Ми вам дякуємо, бажаємо вам класного дня. Якщо у вас є якісь побажання там для рідних чи ще для когось, можете передати ви в прямому ефірі. Бажаю всім міцного здоров'я, всього найкращого. І ми бажаємо вам всього найкращого. До зустрічі, до зв'язку. Дякуємо вам ще раз. Дякую. До побачення. До побачення. Фух, я не знаю, як ви, а я так розпереживалася. Я така щаслива, тому що ми дійсно змогли зробити приємне вже другий день поспіль. Вчора ми вітали з іменинами. Сьогодні Володимир зі Львова зміг увірвати свій такий класний годинник. Я вам скажу чесно, я б сама собі такий хотіла, але нам не дозволяють брати участь. Ось ми зараз з Наташою стоїмо тут з цими камерами, з усіма, ми думаємо, а чого це він, а не ми? І знаєте, ще цікаво те, що нагадуємо, що подарунок телеграму відправляється нашій глядачці, і подарунок з Фейсбуку відправляється нашому глядачеві. Ну що, ось це все? Ось це все ваше, і я вкотре нагадую, що наступного тижня у нас будуть не менш круті подарунки, у нас їх ще багато, тому будьте активними, долучайтеся і вірте в дива. Дякую вам за перегляд цього відео і дякую вам, що ви наші друзі. Для того, щоб не втрачати можливість дізнаватися про все першими, щоб поспілкуватися з нашими цікавими гостями і, звісно, знати, як вирішити ваші проблеми, найголовніша умова – підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Залишити свої вподобайки і, звісно, написати коментар, тому що ми хочемо знати, чи подобається вам той контент, який ми створюємо. А також нагадую, що у нас є соціальні мережі – Instagram і Facebook, у яких ми на вас чекаємо і зараз даруємо подарунки від продукції «Джеліус». Усі умови там, я більше вам нічого не скажу.